Минулого року стартував поточний середній ремонт Р-21 «Долина Хуст». Тоді в Закарпатті відновили майже 30 кілометрів автошляху. Сьогодні роботи активно тривають у селі Березово, що на Хущині. Дорожники вже підсилили основу і зараз працюють над укладанням крупнозернистого шару асфальтобетону. Невдовзі ремонт буде завершено, оскільки попереду встановлення шару щима, нанесення розмітки та облаштування узбіч. Окрім оновлення дорожнього полотна, тут влаштовують оголовки припускної труби, водопропускні лотки та зводять підпірну стінку. Завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» швидко, якісно та надійно відбудовуємо транспортні артерії нашого краю, зазначають «Вода».